За підтримки організації «Ромодром» у Мукачеві відбулося офіційне відкриття центру для дітей ромської національності. Заклад освіти покликаний допомогти юним хлопцям та дівчатам інтегруватися у суспільство та отримати належні освітні послуги. Це дуже круто, дуже позитивно, що громадськість проявляє ініціативу перше, ніж навіть держава, щоб інтегрувати ромське населення в українське суспільство і зробити його повноправними членами нашого суспільства. Центр розрахований для дітей, починаючи від дошкільного віку до 14 років. Відвідувати освітній заклад можуть всі ті, хто цього потребує. Центр створено для того, аби мукачівські діти, які не мають можливості відвідувати садок або школу, ми намагаємось їм допомогти. Тут вони отримують дошкільну освіту та підтримку. З нами співпрацюють вчителі з мукачівських шкіл. Спеціалісти знають, що потрібно знати діткам різних вікових категорій. Працюють у центрі з дітками за програмою Міністерства освіти України. Тут триває підготовка до школи. Вчать малечу читати, рахувати та писати. Також є групи, де навчаються діти віком від 10 до 14 років. З цими учнями проходять вже шкільну програму. Дітки, які відвідують школу номер 14 або школу номер 3 в місті Мукачеві, це є угорськомовні школи нацменшин. Ми теж працюємо з цими старшими дітками за програмою, затвердженою Міністерством освіти України. У нас йде підготовка як змовлення українська мова, так у нас йде письмо. Письмо ми ще почали з дітками основи літер, це елементи літер, вимовляємо звуки, вчимо правильно вимовляти. Ну, ми дуже на таких основних таких періодах. Акцентують особливу увагу на мовленнєвому розвитку учнів. Роми в побуті розмовляють на угорській мові, тому в навчальну програму включили і уроки української. Стараємося більше розвивати моторику рук, тому що це в нас основна проблема, що якщо в нас пам'ять хороша, дітки дуже музикальні, дуже мають велику схильність і дар до мистецтва, і читання, скажімо так, непогано в них виходить, з мовленням теж, скажімо так, проблем великих нема, але моторика рук в них, ну, трошки як є затримка, з письмом у нас великі проблеми, і ми робимо все для того, щоб різні всякі завдання, розвиваючи всякі, робимо уроки, щоб ці ручки розробляти. Центр обладнали всім необхідним інвентарем та технічним устаткуванням. Задумане вдалося реалізувати за підтримки закордонних партнерів, які профінансували та підтримали проєкт. На Закарпатті ми допомагаємо всім тим, хто цього потребує. Це стосується як фінансової підтримки, так і гуманітарної. Я допомагаю у комунікації. Чеська Республіка давно співпрацює з Закарпаттям, з місцевими фірмами та організаціями. Нам повідомили, що є такий проект. До нас звернувся директор, і ми не змогли залишитись осторонь. В районній адміністрації кажуть, такого роду навчальний заклад був необхідний на теренах району. Зараз основне, можна сказати, навіть чи не вперше в Україні створений такий центр, який би давав змогу підготувати діток до школи. Тому що роми – це нація, яка має величезну енергію і яка, на мою думку, має величезний потенціал. З ромів можуть виростати і обов'язково виростуть відомі вчені, відомі вчителі, відомі лікарі. І можна сказати, аналогів такого центру і ще немає. На сьогоднішній день за результатами моніторингу лише 40% представників ромської національності на теренах Закарпаття відвідують навчальні заклади. Тому відкриття центру посприяє популяризації освіти серед меншини. Зараз ромське населення найбільш уразлива верства населення. І наші моніторингові візити, які проводяться нами до місць компактного проживання ромської спільноти, показують, що, на жаль, тільки близько 40% відвідує навчальні заклади, не проходить навчання. Близько 1% представників ромської національності мають вищу освіту. І наша задача всіх нашого суспільства десь зробити все, щоб інтегрувати ромське суспільство в українське суспільство і дати їм право на освіту.